нова приватна клініка розташувалась у центральній частині міста. Наголошують, обирали місце, що було зручно пацієнтам. Лікар здоров'я – це мережа центрів сімейної медицини. Вони працюють по всій Україні. У нас є клініки в місті Черкаси, у нас є в місті Шпола, у нас є в місті Кременчузі, є в нас такий невеликий осередок в місті Києві для наших клієнтів. Тобто в нас ще таке бачення – це все-таки мережа по всій Україні, до чого прагнемо, але найбільше рідне, звичайно, Черкаська область, тому що з неї починали, являємося, всі партнери являються уроженцями Черкаської області, міста Черкас. Тому дуже приємно розвивати саме на своїй території. У тому, що такий центр сімейної медицини тепер є і у Смілі, наголосила Наталія Михайлівна, є частина заслуги місцевої влади. Вона подякувала міському голові, що завітав на презентацію медичного закладу. По-перше, я дуже-дуже рада вітати нашу клініку в місті Сміла. І тут велика заслуга і вашого мера Сергія Васильовича, і Тетяни Анатоліївни, бо я насправді це щиро дуже вражена командою цих людей. Це щось неймовірне для України. Я не побоюсь цього слова, що таке буває в Україні. Для мене було це відкриття, тому їм щиро вдячна я. Не дивлячись на складні часи на сьогодні, да, на от такі часи, коли і фінансові труднощі, і взагалі постає питання, а чи варто, чи це не ризиково, ми прийняли для себе рішення все-таки відкривати ще одну клініку в місті Сміла, бо в нас був запит від населення Сміла і така щира дорога ваших керівників в місті, для того, щоб люди, перш за все, до населення міста Сміла мали широкопрофільні медичні послуги. Це і ті, які вже живуть в місті Сміла, ті, які є переселенцями, і, звичайно, ті, які зараз найбільше, мабуть, потребують уваги, турботи, це наші воєнні, які і реабілітуються, да, і знаходяться вже після того, як побували в захисті нашої держави. Тому клініка буде мати широкі послуги від звичайної терапії, педіатрії, сімейних лікарів до найвузькіших спеціалістів, які будуть відвідувати і працювати на засадах міста Сміли і з міста Києва, і з міста Харкова, і, звичайно, з Черкас, і з найбільших центрів, де є професійні лікарі, які можуть поділитися з досвідом з такими ж професійними лікарями, які працюють і в місті Сміла. У центрі буде надаватись дуже великий спектр медичних послуг. Тут будуть приймати, крім сімейного лікаря, й чимало вузьких спеціалістів. Будуть приїздити на прийомі лікарі деяких спеціалізацій, до яких раніше б направляли зі Сміли в обласний центр. Цінова політика у закладі буде доступною та гнучкою, запевняють власники. Цінова політика буде доступна для людей, щоб їм було приємно користуватися, да, щоб у них була можливість це робити з задоволенням. Тому цінова політика буде доступна для абсолютно всіх мереж населення. Крім того, звичайно, будуть певні пропозиції акційні, безкоштовні, що стосуються переселенців, воєнних і так далі. Тут будуть акційні пропозиції, які дадуть можливість людям звертатися в будь-якому разі в клініку. Частина послуг буде безоплатна в нашій клініці, так як клініка також працює з НЗСУ. І, звичайно, сімейний лікар і весь спектр, який НЗСУ згідно законодавства надає пацієнтам, він буде безоплатний для населення і для тих бажаючих, які мають бажання заключити декларацію з нашим сімейним лікарем. Екскурсію закладом розпочав Сергій Сокол, директор Смілянського центру сімейної медицини «Лікар здоров'я». Продемонстрували, як обладнані кабінети лікарів та спеціалісти, яких напрямків будуть здійснювати тут прийом. Ми будемо працювати і з місцевими лікарями, і спеціалістами з більших міст, особливо, коли мова йде про більш вузьких спеціалістів, ревматологія, алергологія тощо. Тому буде у пацієнтів можливість обрати спеціаліста, з яким він хотів покомунікувати і пропрацювати, отримувати послугу медичну. Наша задача – це максимально забезпечити жителів міста Сміла, а також Смілянського району усіма лікарями, спеціалістами і взагалі тими забезпечити і дати відповідь на всі ті потреби, які в них існують. В центрі «Лікар здоров'я» діє власна лабораторія та денний стаціонар. Офіційним партнером закладу є медична лабораторія «Сінево». Для зручності пацієнта всі лабораторні аналізи можна здати безпосередньо в нашому медичному центрі. У нас працюють, да, медсестри, які займаються забором біоматеріалу. Є в нас обладнання необхідне для того, щоб даний матеріал потім потрапив для подальшого дослідження. Пропрацьовується тут. Є в нас денний стаціонар, є система крапельна, тобто можна отримати всі необхідні інвазивні маніпуляції також у нас.
Після першого огляду нового медичного закладу міський голова зізнався, що приємно вражений спектром послуг, що тут буде надаватись, додатковими можливостями для смілян, які зможуть отримати лікування під наглядом вузькопрофільних спеціалістів високого рівня. Дуже приємно, що в нашому місті відкрився такий центр «Лікар здоров'я». Ми буквально місяць тому познайомилися з власниками і з директорами цього центру. Вони презентували, що хочуть відкрити в нашому місті таку приватну клініку. Я розумію, що, можливо, будуть якісь негативні аспекти з приводу нашої медицини, надання послуг з медицини, але все ж таки я рахую, що повинно бути право вибору в людини. Тому приватні клініки, вони існують в великих містах. Я радий, що перша приватна клініка в такому масштабі, яка буде надавати великий дуже спектр послуг, відкривається в нас в місті. Я наголошую, що ми домовилися із власниками, що ми є партнерами в цій галузі, тому що будуть залучатися і наші лікарі до роботи в цій приватній клініці. Будемо ми виконувати ті роботи, які, можливо, не виконують вони. Це, зокрема, надання комп'ютерної томографії будуть направлені в нашу міську лікарню, тому здійснення комп'ютерної томографії буде здійснюватися в нашій міській лікарні. Ну, а взагалі надання великого спектру послуг, звичайно, це мене радує, що будуть і такі акційні пакети для наших військовослужбовців, для внутрішньопереміщених осіб. Надання таких послуг буде безкоштовно в деяких моментах і в деяких послугах. Тому я радий вітати дану приватну клініку «Лікар здоров'я» в нашому місті. Дай Бог їм розвитку, процвітання і взагалі в нашій медичній галузі. Ми також на сьогодні, міська влада всіляко сприяє нашій смілянській міській лікарні. Ми вже в цей рік майже 30 мільйонів гривень вклали в нашу смілянську міську лікарню. Далі будемо розвивати медичну галузь в нашому місті. У Смілянський центр сімейної медицини «Лікар здоров'я» з першого дня вже почали звертатися пацієнти. Телефонують, заходять, розпитують, записуються на прийом. Контакти та інформація про заклад є в усіх доступних месенджерах. Там можна більше дізнатися інформації, яка цікавить саме вас.